У 2017 році у Білгород-Дністровському вперше стартував громадський проєкт «Бюджет участі». Тоді городяни, аби покращити вигляд міста або привести до ладу свою прибудинкову територію, подавали свої ідеї. 20 квітня, аби підвищити ефективність реалізації цього проєкту, для голів ОСББ та авторів провели семінар. Громадське об'єднання має така велика, є специфіка при розподілу коштів. Вони долучаються співфінансуванням. У цьому році це розмір 5%, тому що розмір самих проєктів трошки збільшився. Я, знаючи навантаження, буду казати, що самі жителі, самі голови ОСББ, фінансування, в них немає такого великого фінансування, тому ми трошки знизили поріг. Минулому році це було 10%. Але проекти були менші за вартістю. В ході семінару присутнім докладно розповіли про бюджет участі, на що в першу чергу варто звернути увагу при заповненні заявки. Розповіли про процес подачі проєктів та про зміни, що сталися в цьому році. Провели анкетування, питання яких стосувалось нового положення. Я хочу їм пояснити все от А до Я, будемо казати так, така велика абетка. Я підготувала 25 слайдів, спочатку думала мало, але потім думаю, я краще розповім все, і може ми трошки втомимося, але ми попрацюємо так, щоб люди вийшли, ті, які прийдуть, з тією думкою, що це потрібно, і ми зрозуміли, і ми будемо приймати участь. Віктор Васильович – голова ОСББ «Городок». За словами чоловіка, їх будинку вже 30 років, тому проблем багато. Та на все коштів не вистачає. В громадському проєкті «Бюджет участі» вони теж мають намір поборотися за перемогу. Навіть знають, яку ідею подати на розгляд. Зараз хотілося б, так як дім вже 1988 року випуску, окна в тамбурах вже прийшли в негодність. Хотілося б, звісно, я подав заявку на металопластикові окна, хотілося б, щоб вона була виконана, і город хоча б частично в цьому році оказав допомогу. Оксана Іванівна розповідає, що їх ОСББ створена 2 роки тому. Теж мають намір підготувати проєкт на розгляд та сподіваються на позитивне рішення громади. В прошлом году я не принимала участие, так как у меня был маленький план, но этот план на той территории у меня была газгольдерная. Так как у нас осенью убрали эту газгольдерную, мы хотим в этом году в эту газгольдерную сделать детскую площадку детям. Дети, конечно, приходят из других домов, и там и частные дома. Конечно, дети там будут играться. Мы хотим в этом году именно сделать этот проект. Мы уже знаем, как регистрироваться, и мы надеемся помощи наших жителей, що будуть голосувати за Новосадовую 2. Хотімо просто зробити там красиво. Зазначимо, що кожен мешканець Білгород-Дністровського може прийняти участь у громадському проєкті. Навіть не треба подавати свої ідеї. Можна проголосувати за ті, які сподобаються. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.